Нова радість стала. У кафедральному соборі Святого Мартина відбулася різдвяна служба. Тут зібралося чимало людей, щоб вшанувати Сина Божого та Його народження. Багатство проповідей доповнювала і краса самої відправи. Ключовою темою всієї служби була тема любові і радості від народження Спасителя. Серця людей сповнювалися теплотою і щедрістю душевною. Кожне своє відчуття, якась така особлива теплота, очікування. Якось не уявляю собі без служби це свято. Всіх людей в цілому світі, в нашій рідній ненці, Україні привітати з надзвичайно великим святом, днем народження нашого Ісусика. І я запрошую вас відкрити наші серця на зустріч нашому Ісусику і прийняти Його до свого серця, щоб Він себе комфортно почував у нашому серці, щоб Він надихав нас на хороші справи, на хороші вчинки. Основне, найбільше враження – це служба Божа, Його проповіді. Мир у серцях людей і мир на землі рідній. Дуже символічним на богослужінні було рукостискання. Це ніби знак єднання усіх віруючих у мирі і любові, особливо в такий нелегкий для країни час. Ця любов, ця велика радість, яка наступила до нас, буде радістю для всієї нашої України, яка так страждає, розумієте, на Сході. Любов, мир – це така велич велика. Хожу до церкви, до любої церкви, не лише до цієї. Я відчуваю облегчення своєї душі. Я відчуваю добро, любов. Крім дорослих, на святій літургії було багато і дітей. Вони ходили на святу месу протягом адвенту, а також старанно готувалися до свята, розповів отець Євген. Наприкінці маленькі прихожани порадували всіх присутніх різдвяними віршами і привітаннями. Чека світла не погасла, у світі зла ріха сповуз, що освітила людям ясла, де був народжений Ісус. Тепер Спасителю принести спішу хвалу сердечну я, а Він, розп'ятий і воскресе, над світлою зіркою сіяв. Протягом урочистої літургії атмосфера була наповнена добром і Божою благодаттю. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Ми також несли іншим, ділилися цією радістю, тому що Він прийшов в наші серця, Він народився. Христос народився. Навіть природа торжествує. Різдвяна служба у Римо-католицькому соборі майже закінчується. Як ви бачите, пускається білий сніг, ніби віщуючи усьому світові про народження Спасителя. Здається, що і природа, і люди об'єдналися в одному чутті радості, добра, любові і миру один до одного. Христос родився! Славімо Його!